Програма HEART являється однією з ключових програм організації Save the Children. Програма HEART являє собою зцілення та навчання через мистецтво. І це такий творчий підхід у наданні психосоціальної підтримки саме дітям та їх родинам, які постраждали від якихось подій, бойових подій, а також для дітей, які страждають від стресу взагалі, від хронічного стресу. Саме різновиди мистецтва в цієї програмі допомагають дітям відкритися, говорити про свої почуття, регулювати свої емоції. І, як показує наш досвід, саме ті діти, які прийняли участь у програмі HEART, вони більш легше спілкуються один з одним, вони знаходять більш спільну мову один з одним, а також почувають себе в безпеці і більш хочуть знати чогось нового. І сьогодні ми впроваджуємо саме HEART-тренінг для фасилітаторів, представників наших партнерських організацій, які насамперед працюють напряму з дітьми та їх родинами. І ніхто більш них не знає про проблеми та потреби дітей. І ми впевнені, що коли вони повернуться на локації наших сумісних проєктів, вони дуже якісно, ще якісніше будуть надавати психосоціальну підтримку дітям та їх родинам через унікальну програму HEART. Дала нам чудову можливість навчатися в програмі HEART. Ця програма направлена на діяльність дітей, яка дає їм психосоціальну підтримку. Ми зараз, як учасники, можемо спробувати на собі ті емоції, переживання, які переживають діти. І, на моє переконання, ці вправи, ці завдання, які даються в цій чудовій програмі, дають можливість дитині пережити приємні емоції, відчути себе сильним, дати собі можливість пережити якісь негативні емоції, але в іншому ключі, для того, щоб підтримати себе. Також група, яка буде з цією дитиною, інші якісь учасники, вони також, я впевнена, нададуть дитині підтримку та силу. Я вважаю, що це максимально актуальна програма, тому що впродовж неї діти несвідомо отримують психосоціальну підтримку через ті речі, які їм доступні і зрозумілі. Вони отримують і навчання, і зцілення, і розвагу так само, що є, являється основними компонентами цієї програми. Через всі відчуття тактильні, різноманітні, участь, залученість в команді, всі можуть розкрити себе і обнажити те, що було максимально заховано всередині дитини, але в чому вона потребує допомоги. Тому я вважаю, що це дуже, дуже доцільно. І таку програму варто запроваджувати будь-де, так, щоб діткам допомогти в комфортних їм умовах.